у Дніпра на майданчик. Ілля Дикало за вмиранням серця стежить з боксу штрафників за тим, що відбувається на льоду. Захаров 1-0. По-моєму, вже у рівних складах відзначається Віктор Захаров. Ілля Дикало уже встиг вступити на лід. І тут Віктор Захаров закидає шайбу. 1-0 Донбас. Відкриває рахунок Віктор Захаров. В 4 із 5 матчів цього сезону відзначається закинутими шайбами. Нікіта Мільохін асистував своєму капітану у цьому епізоді. 1-0 рахунок відкрито. 0-1, точніше. А в нашому поєдинку Дніпро-Донбас 0-1. Ну і чудово Мільохін Захарова вивів. Максим.